Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Уночі ворог обстріляв Тернопільщину, завдав 2 ракетні удари. Найновішу інформацію ми зараз почуємо від Мирослави Прокопюк. Мирославо, вітаю, тобі слово. Вітаю, Юлія. Крилатими ракетами двічі впродовж доби влучив ворог по об'єктах цивільної інфраструктури Тернопільщини. Перший приліт у промзону в самому центрі стався пізно ввечері, ще не було 11-ї. Двоє людей травмовано, і в них опіки та осколкові поранення. Постраждалі у лікарні. Влучання у складські приміщення, які належать комерційним підприємствам та релігійній організації. У тих складах зберігали гуманітарну допомогу. Усе вигоріло вщент, каже один із власників, керівник благодійного фонду. Завдано збитків на понад 10 мільйонів гривень. Нещодавно прийшла допомога, і її готували до видачі. Все абсолютно було в полум'ї, все абсолютно було в вогні. Перекидався вогонь поступово з одного складу на інший. Знищений склад, знищена наша ідея і наша мрія – допомагати народу. Це вся допомога, яка приїжджає за кордону, це наші західні партнери. Вони нас завжди підтримували і вже буквально вони написали, що вони вже цього тижня вони далі будуть надсилати допомогу. Тобто це навпаки їх мотивує допомагати. Уламки ракети пошкодили торгові та господарські будівлі та вантажні автомобілі. Другий ракетний удар був о 5-й ранку. Ворог поцілив у дачний масив неподалік обласного центру. Зруйновано 2 будинки, ще з десяток пошкоджено. Пожежу, що виникла, ліквідували одразу ж. Уламки епіцентр, бачите? Туди, мабуть, вгахнуло і вже пішла вибухова хвиля. З уламками пішло все далі. А якої шкоди нанесли? Ну тут шкода не така значна. Ну, вікна, дах зірвало повністю. Його треба міняти. Пан Віктор цієї ночі спав у будинку неподалік. Вони саме з дружиною робили ремонт у помешканні, планували переїздити з Тернополя, де спокійніше та безпечніше, каже, поруч жодних військових об'єктів. В 4-й годині проснувся. А 5.05 сталося цей вибух. Бухнуло, я вискочив, всі дачі в уламках, все горить. В одному будинку жив чоловік, ночував, його витягували з-під завалів. В сусідньому, там напроти, то сім'я ж з дитиною була, то, каже, отак пролетіла тумбочка біля голови. Під час одного з прильотів також постраждало й приміщення юридичного факультету Західноукраїнського національного університету. Вибито більше сотні шибок, на щастя, без потерпілих. Від початку повномасштабної війни Тернопільщину цілеспрямовано ракетами обстріляли вп'яте, двічі впродовж останньої доби. Два-три дні будуть оцінені повністю збитки всі. Ми програмою підтримки з комісії ТПНС виділили сьогодні практично вже 5 мільйонів для того, щоб з обласного бюджету, для того, щоб локалізувати оці всі максимально збитки, які нанесені цим ракетним ударом. Але сума може змінюватися. Люди ж продовжують розбирати наслідки завалів. Місцева та обласна рада оцінюють збитки. Ми ж залишаємось на Тернопільщині слідкувати за перебігом подій. Юлія. Дякую, Мирослава. Мирослава Прокопюк про наслідки нічного обстрілу Тернопільщини. А ми продовжуємо.